Росія, Китай та КНДР формують новий антизахідний альянс. Про це пише німецьке видання Bild, посилаючись на свої джерела. Після того, як Китай не дав Росії впасти, зараз формується новий євразійський альянс проти Заходу. Тому ми маємо бути готовими до військової ескалації на Далекому Сході, у Кореї та на Тайвані. Професор Ральф Врубель, університет Цвікау. За словами професора Врубеля, Росія і Китай за останні роки стали лише більш авторитарними, а Захід впав у залежність від Китаю в питаннях поставок найважливіших товарів. Так, у разі ескалації на Тайвані може настати криза на світовому ринку мікрочіпів. Основні компанії, які виробляють напівпровідники в Тайвані, так, власне, переносять своє виробництво або до Індії, або до В'єтнаму, або ж до тієї самої Японії. Це є свідчення того, що релокація крупних виробників, саме напівпровідників, відбувається в оцінці загрози, яка може бути з Китаю. Але в українських експертів щодо тристоронньої коаліції Китаю, Росії та КНДР своя думка. Росія, Китай та Північна Корея – це, власне, ось ця трійця, яка планує формувати так званий незахідний фронт, та іншими словами – антизахідний фронт. Лідером, безумовно, в цій коаліції є Китай, який робить все для того, щоб максимально сформувати оцю антизахідну коаліцію. Зі свого боку, президент Росії, диктатор Путін, вважає, що саме він очолює глобальну опозицію Заходу. Після візиту північнокорейського лідера Кім Чен Іна до Росії стало зрозуміло, що два диктатори зближуються. Ми хочемо і надалі розвивати відносини. Ми завжди підтримували всі рішення президента Путіна та уряду Росії. Я сподіваюся, що ми завжди знаходимося разом у боротьбі проти імперіалізму та за будівництво суверенної держави. Крім того, Москва та Пекін готові відмовитися від санкцій щодо Північної Кореї. Сьогодні КНДР – одна із двох країн разом із Сирією, які відкрито підтримують Москву у війні з Україною. Тому те, що ці країни-вигнанці сьогодні разом – не дивно. Але поки Росія, Китай та КНДР формують свою коаліцію, Сполучені Штати теж не пасуть задніх. У цьому, очевидно, Сполучені Штати Америки формують подібну трійцю, подібну коаліцію з в числі Південної Кореї та Японії. І вже зараз до Японії переносяться основні і дуже потужні виробники зброї. Сама Південна Корея, вона достатньо має зброї своєї, як і американську, яку вона отримала раніше. Але от Японія до війни в Україні займала статус нейтральної країни, тобто країни, яка програла в Другій світовій війні. Зараз Японія входить в власне в так званий Західний фронт, який очолює Сполучені Штати Америки, і буде інтенсивно мілітаризуватися для того, щоб протистояти загрозам, які йдуть від Китаю саме в цьому регіоні. Проти союзу Японії та Південної Кореї виступає Китай. Називаючи це втручанням Сполучених Штатів Америки в регіон, який йому не належить. Але саме в цьому регіоні, в Тихоокеанському, Південно-Тихоокеанському регіоні, саме Сполучені Штати Америки мають найбільше військово-морських баз. І, очевидно, контроль цього регіону – це є про безпеку союзників, а їх є чимало. Як розповідає політолог Тарас Семенюк, окрім союзу з Росією та Північною Кореєю, Китай виношує план ще однієї коаліції. Китай також намагається сформувати коаліцію, антизахідну коаліцію на основі БРІКС. Тобто ми вже знаємо, що до БРІКС приєдналися нові члени, але Китай намагається юанізувати економіку між цими країнами. Одне вже зрозуміло точно – протистояти Сполученим Штатам і союзникам Росії, Китаю та Північній Кореї буде дуже складно. Так звані антизахідна трійця, вона відстає від західної в тому, що, як мінімум, західні держави, вони, і Японія, і Південна Корея та Сполучені Штати Америки, вони володіють технологіями п'ятого покоління. Натомість Китай, цей технологій всього-навсього третього покоління. Китай значно відстає. Тому протистояння тільки починається, але вже зараз відомо, що сформовані ось ці так звані трійці антизахідна та західна, вони функціонуватимуть і формуватимуть подальший вектор протистояння в регіоні.